Сторічного дідуся, ветерана Другої світової, медика, який все життя рятував чужі життя, держава позбавила пільг. Старенький живе на пенсію, якої якраз вистачає на оплату комунальних послуг. Чим заслужив таке ставлення, розбирались наші кореспонденти. Лев Володимирович Канарш – людина заслужена. У 1939 році в званні військового лікаря третього рангу брав участь у радянсько-японському конфлікті на річці Халхін-Гол у Монголії. У травні 45-го залишив свій підпис на стінах Рейхстагу. Лікарем пропрацював усе життя, а на пенсію вийшов у 89. Минулого року Лев Володимирович відзначив 100-річний ювілей. І саме 2015-й приніс неприємну несподіванку. Отримавши платіжки, ветеран виявив, що зникли пільги на оплату комунальних послуг. Значительно більше стали платити. Ніяких льгот, розумієте, що зняли, розумієте. Всім зняли, мені зняли. Звісно, тяжело. Хоча не велика льгота, але все-таки. Лише за газ ветеран заборгував 800 гривень. І сам чоловік, і його сім'я в розпачі. Я не знаю, положено ли, какое сейчас положение, вот после того, когда всех лишили льгот. Пільги на оплату комунальних послуг було скасовано 1 липня минулого року. Точніше, право на них мають лише родини, де дохід на одну людину становить не більше 1930 гривень. У Департаменті соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації за нашим проханням документи ветерана перевірили. Відповідь була однозначною. Ми вивчили ситуацію Карнаш Лева Володимировича, і ми побачили, що розмір пенсії його станом на 1 січня складає 3065 гривень 17 копійок. Тому право на пільгу, на превеликий жаль, він не має і не має статусу учасника бойових дій або інваліда війни. Довідка з Миколаївського військкомату свідчить, що Лев Канарш безпосередньої участі у бойових діях 1941-45 років не брав. Це і стало приводом для позбавлення пільг. Ветеран живе один. Згідно зі змінами в законі про пільги, розмір його пенсії не дозволяє оформити і звичайну субсидію на оплату комунальних послуг. Платіжки літнього чоловіка, особливо опалювальний сезон, просто жахають. Зважаючи на поважний вік Льва Канарша, в обласному департаменті соціального захисту населення у обіцяли підтримати ветерана. Олена Міщенко, Руслан Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.